Друзі, продовжуємо інтерв'ю з тими, хто робить перший крок і першим звільняє українську землю. Це боєць розвідувальної групи 10-го мотопіхотного батальйону, позивний Мессі. Хочу сказати, що Мессі дає інтерв'ю не сам, а зі своєю улюбленою зброєю в руках. Ти був учасником нещодавньої, дуже такої дерзкої і дуже сміливої атаки на російський опорний пункт, внаслідок якого було захоплено одразу 3 полонених, один російський окупант був знищений. Розкажи, будь ласка, як це відбувалося? Нам поставили бойову задачу, ми приступили до її виконання і зразу з самого початку ми столкнулися з великою кількістю ворожих безпілотних апаратів, FPV, цих дронів. І вони нам дуже багато попортили планів. Ми довго добиралися до запланованої позиції. Уже по темноті, можна сказати, вже не планово, вже тоді пішли на штурм. Да, ну позиція достатньо там важлива для противника, і противник був готовий, я так розумію, да, що ви будете атакувати? Противник був не готовий, тому що потемніло вже. Тобто дронами вони вже себе не зможуть ніяк допомогти, вони вже не можуть нас засікти. Ну, з другої сторони, ми і себе, можна сказати, залишили без такої підтримки. Вони не думали, що ви захочете заходити вночі. Так точно, тому що дуже було багато, ми перед цим проводили розвідку, було багато заміновано, розтяжок багато. І от вони думали, що вони сховаються там, і якщо ми будемо йти, то вони обов'язково почують. Або їм з дрона скажуть, або десь на розтяжках ми можемо спійматися. А вночі то не видно нічого, а вночі по посадці проходить і там метрів 400, це такий хороший, може, бросок по темноті. Очікували засідку. Тобто за декілька днів до цього, проводячи аеророзвідку, було видно, що окупанти перед позицією, щось якась там була в них рух. І очікували ми засідку, що буде перед основною позицією нашою, буде маленька невеличка ще позиція, яка нас палить. Ми не знали, де вона знаходиться, ми не знали, чи є там хтось. А Тешечка була з тобою? Ні, цей раз не можна її було з собою брати, можна було спалитися. А з чим ви пішли? Що було? Ніж і автомат. Ну, гранати, я так розумію. Так точно, гранати. Як ви зрозуміли, що все, противник вас не зустрічає і треба там заходити вже? Ну, зрозуміло, тому що по нам вогонь ніхто не відкрив на підході, тому що метрів за 30, за 15, можна сказати, це самий тяжкий участок, тому що ось вже бачиш, вже от позиція, вже от їхня больниця, і коли, може, навіть пулемет на тебе дивиться, але обійти не можна, потрібно заходити. І саме тяжка ця дистанція, ці 10-15 метрів. А хто першим йшов? Йшов першим наш, можна сказати, по віку самий старший товариш, архітектор. Я йшов другим. За мною мій командир, тому що він на зв'язку був з дроном, коригував, де заходить. І далі за нами хлопці. Ми були одною групою і неподалік десь, може, з пів кілометра в нас була група наша запасна. Коли ми підійшли до позиції, ми слухали, чи є голоса, чи є якийсь рух, чи в посадці дуже був можливо такий варіант, що якраз коли ми підійшли, могла зміна йти, там, ну, багато можна було всього. І ми підійшли, і ми якийсь маленький період часу ми просто слухали біля позиції. І коли ми вже поняли, що є мішені, чи якісь там окупанти російські, тоді наш командир... Ви їх почули? Ми їх почули, так. Да. Тоді наш командир почав їм підарунки закидати туди. Тобто атака почалась з того, що командир закинув гранату? Так точно. Вони були в бліндажі, такому великий бліндаж, там 2,5 на 2,5 було. І пулеметне це віконце, больницю, через яку ми заходили, от в цей момент біля неї нікого не було. От вони просто своєю халатністю,
себе самі підставили. Вони були в бліндажі. Ну, вони не очікували, що поночі хтось буде заходити. У них було там серйозне озброєння, у них були тепловізори, у них були декілька кулеметів. Декілька кулеметів? Нічого Да, собі. да, Скільки там солдат було на позиції противника? Скільки їх бійців? було 4. Але перед ними, як ми і думали, повинні були бути ще одна позиція. Але вони перед нашим приходом просто внепланово вирішили помінятися. Угу. Звалили, коротше. Так, да, втекли. І якось підставили своїх товаришів. Вони ж не знали, що там вже їх немає. Ну і все тут. Тобто у противника було кілька кулеметів, навіть не один, на 4, да? Тепловізор був, Да. зв'язок у них був, да? Так Тобто точно. вони всім забезпечені були. Труби були такі. Труби навіть, ого. Якби вони вас помітили, то ого, да, було б Да. дуже погано. Да. А скільки часу йшов бій з ними? Насправді недовго, тому що тільки як почався перший контакт, зразу ми зайняли свої позиції, у нас відпрацьовано, хто що повинен робити. Командир безпосередньо вступив в бій. Так, я буквально навіть, якщо сказати, я сам десь закинув їм туди Це ви закинули особисто? Так. Я туди десь ящик закинув гранат. Вони не виходили, вони відстрілювались. Ми вже спустились в окоп з товаришем. І коли я зрозумів, що це невигідна позиція закидувати їм, бо бліндаж був, як скажу, було 2 бліндажа. Один зліва, один справа. Коли ми зліва, я закинув, випалили його, ми поняли, що там немає живих. Ми переключились чисто те, що справа до нас був ближче. Ми зрозуміли, в якому вони бліндажі. Почали закинати гранатами, робили прострілку в той бліндаж. І потихеньку їм запропонували, щоб вони здавалися. Вони відмовлялися. І потім він закинув, у нас там є 700 грам пластида, така енергетик з банок. І, виходить, вони були дуже покоцані сильно осколками, і тоді вони прийняли рішення здаватися. Що змусило їх здатись? Блеф з криком, що зараз полетить подружка туди на них в окоп. І після того вони здались. Да. Уже пішли на контакт. Ми, правда, трохи почали время тягнути, але вони вже після цієї фрази пішли на контакт. При каких обстоятельствах вы попали в плен? На какой позиции? На 4-5-5 позиция она. Называется, нам сказали, сидите, ждите, пока ваши товарищи, МСБшники сверху с дороги не придут, не отойдут. А по факту оказалось, что они давно уже ушли. И нас просто окружили. Угу. Первая граната, вторая, ну, понеслась. Кто с вами еще был на позиции? Мои товарищи, плюс командир взвода. Командир взвода. Какой позывной? Калуга, Андрей Калугин. Андрей Калугин. Офицер, да? Да. Он откуда, что о нем знаете? Знаю, что он с Макеевки. Угу. Больше ничего. Угу. Что произошло во время боя? Нам просто покидали гранаты, и мы сдались. Меня зацепило, Угу. и мы решили сдаться. Добровольно решили сдаться. Вы стреляли по украинским минам? Я конкретно нет. Ну, а вот вообще во время... Рядовой Калугин, да, отстреливался, но я нет. Я сразу отсоединил рожок и автомат отбросил в сторону. Потому что я понимал, что это смерть. У нас по рации связь была. Но мы даже не успели сообщить то, что на нас штурм или что-то. Не успели? Нет. Угу. Потому что это было неожиданно. Сначала птички кидали, скидывали. Вот один блиндаж разломили. Мы все вчетвером в другой перелезли, а он меньше, он маленький. Вот. И мы прям вот только когда в следующий перешли блиндаж, и постоянно птички кидают, мы даже не можем выйти посмотреть. И тут уже начали лететь гранаты на нас. И мы уже понимаем, то, что это не сброс птичек, а это уже люди кидают гранаты. Ну, то есть это штурм. Угу. А мы находились в блиндаже. Угу.
вообще какую-то поддержку организация боя как была? Вот если там по вам стреляли, то этот Калуга что делал? Вызывал огонь для поддержки, вызывал Ну, резерв? конечно, да. Но если артиллерия по нам работает, то, конечно, он говорит направление, связывается. Мгм. Они уже, не знаю, там поднимают птичку, ищут. Ну, а на помощь к вам должен был кто-то прийти? Была такая договоренность? Договоренности не было. То есть вас оставили одних, чтобы вы сами там воевали на позиции без поддержки? Ну, получается, что так. Да. Ну, а товарищи другие знали, что вы сами в таком положении, и кто-то должен был на помощь прийти? Вы договаривались с кем-то, что там вас вытащат? Если что? Нет, не договорились. Ну, эвакуация, медицинское снабжение, то есть как вас там обеспечивали? Ну, обеспечили вроде нормально. Ну, так как-то получилось все неожиданно. У нас вообще впереди еще позиция была. Там нам сказали, то, что там тоже стоят глаза. Ну, то есть даже если в случае на нас пойдут, то мы хотя бы услышим то, что они там в какую-то перестрелку ввязались. Либо они нам сообщат по рации то, что на них штурм. Получается, у нас позиция после них идет. А получилось то, что та позиция нам даже ничего не сообщила по рации. И вот тут начинают лететь гранаты сразу. То есть они, получается, ту прошли, и мы даже не были в курсе, что они ту позицию прошли. Ми навіть не ожидали такого. Які результати бою для противника, які втрати противник поніс? Один 200-й в них був зразу там. І троїх ми забрали з собою. Ну і тепер там наші тримаються. Так точно. Да. Ще один клаптик землі ми звільнили. Це була задача з максимальною відстанню, яку ми пройшли. Це було більше 300 метрів. Дуже добре, що ми йшли в повний ріст. Буває такі задачі, що тільки треба підповзати до позиції. Тут, мабуть, треба пояснити, що таке на Донбасі на передовій пройти 300 метрів, коли противник має систему спостереження, свої власні дрони, мережу своїх спостережних вогньових точок, да, і ви йдете по посіченій дуже посадці. Так. Постійні розриви, ветки ті самі. От ти йдеш і тебе можуть просто спочути, і ти вже знають, що ти йдеш. Можуть відкрити по тобі вогонь. Яка велика ціна, нібито кажуть 300 метрів, да? А це найбільша відстань, яку доводилось проходити під час от таких атак. Да? Дуже дякую вам, розвідникам, піхотинцям 10-го батальйону, за таку роботу, за те, що ви 100, 200, 300, 400 метрів при найменшій нагоді з великим ризиком повертаєте знов Україні. Це велика праця, і ви на вістрі українських атак.